27 травня у світі відзначають Міжнародний день екстреної медичної допомоги. І принагідно у професійний для всіх працівників екстренки день ми запросили сьогодні до студії генерального директора Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Раді Шевченка. Раді вас бачити, вітаю Радію, вітаю вас з професійним святом. Дуже дякую за запрошення. Дякую, доброго дня. Ну і, напевно, на початку нашої розмови буде доречно все ж згадати усіх тих, з ким ви працюєте сьогодні. Колектив служби 103 Дніпропетровщини, яким він є на сьогодні, які завдання виконуєте? Колектив нашої служби – це Дніпропетровський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Є на сьогодні найпотужнішим і найбільшим колективом екстренки в державі. Складається з 200 бригад, які цілодобово працюють на території Дніпропетровщини. Це 3281 особа, з них 285 лікарів, в тому числі 25 лікарів-інтернів, які тільки починають свій професійний шлях. Це під 1500 фельдшерів і медичних сестер і до 900 водіїв екстреної медичної допомоги, які цілодобово рятують життя мирним мешканцям і на сьогодні, на жаль, пораненим бійцям і пораненим цивільним на території Дніпропетровщини. Чи достатня ця кількість бригад, ця кількість людей на всі виклики на території нашої Дніпропетровської області? В принципі, достатня, оскільки є люди, які поїхали за кордон, є люди, які виїхали на захід нашої держави. Тому на сьогодні 200 бригад, 1500 викликів виконують досить успішно. І встигають рятувати бійців, перетранспортовувати їх з кордону з Донеччиною і виконувати всі інші завдання, які покладені в залежності від сьогоднішніх викликів. Триває 824-та доба повномасштабного вторгнення. От що змінилося в роботі Центру екстреної медичної допомоги з початку війни? Які виклики для вас з'явилися нові, які залишаються незмінними? Тут, мабуть, по-перше, треба сказати не що змінилося, а хто змінилося. Змінилося насамперед наші люди, які рятують життя, які не потікали за кордон. Це і жіночки з малими дітьми, у яких є змога і на сьогодні є змога. Ми їдемо повз цирк кожне утро. Люди з валізами їдуть в Польщу, їдуть в Болгарію, їдуть в Туреччину. А наші дівчата їдуть на роботу, їдуть в диспетчерську 103, де краще всіх чують вибухи. І моляться на те, щоб після вибуху не було відповідних викликів, щоб це була збита ракета, а не прильот, щоб було якомога менше викликів, і якщо вони будуть, то щоб не було постраждалих принаймні наших медиків. Змінилося те, що вже більше 40 тисяч бійців перевезла наша служба з кордону з Дніпропетровщиною тільки з 24 лютого 2022 року. Але вся служба і центр готові ще з 9 травня 2014 року, коли перших поранених наші люди евакуювали з аеропорту і з кордону, знову-таки, з Донеччиною. Тому всі загартовані, згуртовані, професійні, готові до будь-яких викликів і чекаємо, і наближаємо перемогу. Ваші підлеглі, ви сказали, одним із перших виїжджають на місця прильотів. Це робота хоч і в тилу, можна сказати, але тим не менше дуже небезпечна. Особливо це стосується, напевно, працівників екстренки, які працюють на Нікопольщині, адже обстріли цього району, цієї громади тривають зранку до ночі. Якою є ситуація там з медиками? Скільки бригад працюють, скільки людей ризикують щодня? Дякую за запитання. Безумовно, нікопольські медики, і водії, і диспетчери, і не медики, і економісти, які там працюють на території цієї станції, на цій вулиці були прильоти, на якій знаходиться наша станція. Але не тільки вони герої. У нас будь-який медик є героєм, який працює сьогодні і ніде не втік. Наші 5 бригад були в Маріуполі в позаминулому році. Наші бригади постійно їздять на кордон з Донеччиною. Наші бригади працюють в Павлоградському районі, яка межує з Донецькою області. Наші бригади їздили в Херсон, в Запоріжжя. Але, безумовно, на сьогодні найгероїчнішими є 26-27 бригад, в залежності від доби, коли скільки хто працює, саме бригади Нікопольської станції. Сьогодні зранку ми проводили зум з усіма станціями, один одного вітали,
з цим днем і там декільком медикам Нікопольщини я підписав відповідні грамоти, там премії, але кажу, що ви достойні набагато більшого, ви всі достойні зірок героїв України. Вони працюють під час прильотів, вони не дочікуються відбою тривоги, оскільки там практично немає, і не встигають тривогу, там від Нікопольської станції 12 кілометрів до орків. Національна рада з телебачення дозволила таке використання слова «орки» тиждень тому, тому я буду його використовувати якомога частіше. Зараз додалися до артилерійських обстрілів скидання дронів на цивільні автівки, куди приїздять наші медики, рятуючи життя, не дочікуючись навіть команди там, відбій тривоги або дозволів працівників ДСНС працювати. Працюють не за страх, а за совість. Нікопольщина, Нікоп, сам Нікополь, Покров, Марганець, тобто вся станція. 320 осіб, невеличка кількість лікарів, ну, безумовно, трохи більше фельдшерів і водіїв, але це супергерої, просто які, я сподіваюся, отримають свої відповідні нагороди. Як казали раніше, награда все-таки знайде героя, рано чи пізно, вибачте за російські слова. Це дійсно дуже важливо. От більшість перевезень, ви сказали, пов'язані саме з евакуацією поранених бійців з кордонів нашої області, з кордонів Дніпропетровщини. От знаєте, якщо пригадати таку найскладнішу добу, найскладнішу день, скільки це могло бути перевезень, скільки це могло бути евакуацій? Чи можемо ми взагалі називати таку цифру? Ми не називаємо локацію, і тому я вважаю, що можемо називати цифру. Число тільки для того, щоб люди, які нас дивляться і слухають, розуміли, яке навантаження лягає на нашу службу. І, можливо, коли вони вчергове напишуть якесь звернення або скаргу на гарячу урядову лінію, як сьогодні була чергова скарга, викликали сину швидку допомогу, йому було призначена госпіталізація, 3 години чекали, не дочекалися, він був змушений поїхати попутнім транспортом. Ну, якщо ти можеш їхати попутнім транспортом, то будь ласка, не чекай швидку допомогу, оскільки за минулу добу було 68 перевезень, 68 осіб було перевезено. Найбільше навантаження було у 22-му році, було 2 доби, 198 і 202 особи поранених бійця перевезли бригади нашого центру з кордону з Донеччини. До евакуації військових долучаються ваші колеги з Луганщини. Це працівники Луганського регіонального центру екстреної медичної допомоги, який зараз базується у Дніпрі, зараз тут працює. От, власне, як відбувається ця співпраця? Ви тепер одна команда, чи у кожного свої функціональні обов'язки, своя зона відповідальності? Це велике горе, що Луганський центр працює на території Дніпропетровщини, але для нас сьогодні це величезна допомога. І луганчани є для мене рідними ще з 70-х років, коли працював там мій батько в Рубіжному Луганської області. Це для мене рідні території. Він працював єдиним анестезіологом на Лисичанськ, Кремінну, Рубіжне. Сєвєродонецьк був поруч. І от, на жаль, на початку повномасштабного вторгнення, на жаль, дуже швидко була окупована територія, Луганський центр у тому складі, який зміг виїхати, який був найпатріотичнішим, останні виїхали під вибухи, рятувавши до останнього там бійців і цивільних поранених, виїхав цей центр з моїм на сьогодні великим другом Дмитром Кисельовим. І сьогодні ці бригади допомагають нам, дуже допомагають саме у евакуації бійців, у міжгоспітальних перевезеннях, у евакуації з кордону сюди, у евакуації на подальшу реабілітацію найтяжчих бійців там з лікарні Мечникова, з інших лікарень до Львову, до Вінниці, до Одеси, досить до гарячих точок на сьогоднішній день. Тому співпраця дуже надважлива, співпраця суперова. У нас меморандум з Луганським центром укладений. Але скажу, що ні, ми єдина команда, але ми не єдиний центр. Там є свій керівник. Там є свій учбовий тренувальний центр, там є свої бригади, там є він повнопривідний, і ми молимося і чекаємо на ту мить, коли вони повернуться до себе додому. Зараз колеги мені підказують, що зв'язалися з директором Луганського регіонального центру екстреної медичної допомоги Дмитром Кисельовим. Пане Дмитре, вітаю. Як нас чуєте, як бачите? Я вітаю. Чую вас гарно. Вітаю всіх глядачів.
Мирного дня. Мирного дня. Щиро, щиро дякуємо вам. От ми якраз з Радієм говорили про співпрацю між двома центрами, Луганським та Дніпропетровським. Він в цілому окреслив, як це відбувається, які хто функції виконує. От, власне, для вас і для вашої команди, наскільки важливим є таке співробітництво зараз? З перших годин, коли ми були вимушені релокуватися до міста Дніпра, наші колеги з Дніпропетровського центру, на чолі з Радієм Шевченка, вони надали нам всебічну допомогу. І з перших годин центр практично не припиняв свої роботи, була встановлена робота всіх серверів. Ми продовжували надавати допомогу на тих невеликих територіях, які на той момент залишились не окупованими, і ми змогли забезпечити роботу, виплату зарплати і збереження штатних одиниць нашого центру для подальшої роботи і очікування скорішої деокупації наших територій. Власне, якою була команда Луганського центру до повномасштабного вторгнення, якою вона є сьогодні? Ви вже трішки торкнулися. Чи всі от 100% місця вдалося зберегти, і як адаптувалися, як вас зустрів Дніпро? Можу сказати, що службі швидкої екстреної медичної допомоги в Луганщині вже 97 років. Центр у нинішньому складі, у нинішньому зовнішньому виді, він створений у 19-му році під час реалізації медичної реформи екстреної медичної допомоги в Україні. В повному складі до повномасштабного вторгнення центр налічував 26 структурних підрозділів у населених пунктах Луганщини. І був забезпечений, практично працювало більше тисячі працівників на 115 автомобілях екстреної медичної допомоги. І ми цими силами повністю забезпечували потреби області в медичних послугах по екстренці на підконтрольній території України. Ну, вже в квітні настала така лиха година, коли було потрібно вивезти деякі наші підрозділи, які були для життєзабезпечення нашого центру. І було прийнято рішення під керівництвом нашого губернатора вивезти ці наші швидкі до міста Дніпра і продовжити тут роботу. Після телефонної розмови з Радієм Шевченка ми мали всебічну допомогу і всі співробітники, я сподіваюся, щирим серцем, це було видно, що в перші ці години, коли ми були, вони надали нам усе, тому що у центру тоді не було ні стільця, ні стола, де можна було розміститися, були надані приміщення. Це дійсно дуже важливо, коли відбувається така співпраця, взаємна допомога і підтримка. Скажіть, пане Дмитре, от скільки ваших, чи є серед ваших підлеглих такі, які залишилися там, на тимчасово окупованих територіях, які продовжують там працювати, які не приїхали разом з вашою командою до Дніпра? І от, чи є з ними хоч якийсь зв'язок, розуміння, в яких умовах вони там працюють? І от, власне, чи дозволяють ці умови задовольняти медичні потреби цивільного населення? На жаль, це дуже прикра і дуже болюча тема для співробітників нашого центру. Практично центр, який існував, він розколовся 50% на 50%, які залишились на окупованій території, які вийшли на підконтрольну територію. Наразі я ні з ким не підтримую зараз зв'язок, але наші співробітники і аналіз тих оргоканалів, які є в відкритому доступі, ми бачимо, що та допомога, яка надавалась до вторгнення, вона
ні в коєму разі її не можна зрівняти то, що відбувається зараз на тих територіях. Нема зв'язку. Машини застаріли в них. І навіть якщо вони рекламують, що їм прийшли нові автомобілі, це пресловуті УАЗи та Газелі, які обладнані ну, не дуже гарно, тому що наші всі автомобілі практично європейського класу і оснащені європейським обладнанням для надання екстреної медичної допомоги. І ті, хто дуже багато жалоб надходить на те, що швидка просто до цивільного населення не виїжджає, бо вони під цей час виконують перевезення поранених орків. І це дуже неприємно. Дуже прикро, що складається така ситуація зараз. Я вам дуже дякую. На жаль, небагато у нас ефірного часу. І все ж, враховуючи, що сьогодні професійний день усіх працівників екстреної медичної допомоги, можливо, ви щось би хотіли сказати вашим колегам, власне, пану Радію, який весь цей час був поряд і чув нашу з вами розмову. У мене сьогодні зранку була вже нагода поздоровити Радія з нашим професійним святом. Ну, я ще хочу сказати, що я хочу побажати і працівникам Дніпровського центру, я хочу побажати працівникам всіх центрів, прикордонних, тилових. Ну, виконуємо одну і те ж працю. За невтомну працю, професіоналізм, мужність у роботі, самовідданість. І значний внесок, тому що кожен, хто залишився в Україні і продовжує роботати на екстренці, ну, він герой. І потім порой ми дуже серйозно розбираємо кожен випадок, кожен виклик, який є. Но то, що вони роблять, ну, це неописуємо і, може бути, колись про них, як у нас сказала Анна Фельшка, може про них колись і знімуть якесь гарне кіно. Це було б непогано, Раді. Можливо, вам є тут що сказати, що додати? Безумовно, тяжка праця. Хочу ще раз привітати разом з моїм другом, паном Дмитром, всю службу екстренки. Безумовно, кіно було б непогано. Я сподіваюся, що сьогоднішні кадри нашої передачі увійдуть в цей майбутній фільм. І ми вітаємо, безумовно, багатотисячну армію екстренки. Ми повномасштабне вторгнення зустріли саме на змаганнях, на зимових медичних ралі. Два дні тому повернулися з десятих вже медичних всеукраїнських ралі. Хочу побажати всій службі, щоб наступні всеукраїнські ралі були на деокупованій вільній Україні. На все добре. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Пане Дмитре, дякуємо вам, що ви сьогодні долучилися до розмови. І ще раз зі святом вас професійним. Я нагадаю, директор Луганського регіонального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дмитро Кисельов був з нами на відеозв'язку. Далі розмову продовжуємо в студії. Пане Радіо, зважаючи на те, що зараз ваша команда має таку потужну підтримку в особі Луганського центру екстреної медичної допомоги, все ж як оцінюєте кадрову ситуацію? Чи вистачає працівників? Дякую за питання. Воно болюче вже багато років і, на жаль, загострюється з кожним роком, тим більше після повномасштабного вторгнення. У нас працює, правда, 48 внутрішньопереміщених осіб з інших центрів. Але 113 наших співробітників зараз мобілізовані і захищають державу у лавах Збройних сил України та територіальної оборони. На жаль, до 40% сьогодні лікарського і водійського складу у нас люди пенсійного віку. На жаль, молоді фахівці приходять не дуже до нашої служби. Працює всього декілька лікарів-інтернів, 5 лікарів-інтернів і 30 один фахівець середньомедичного персоналу, які тільки що закінчили медичний коледж. Тому, безумовно, не вистачає. Ще десяток років тому у нас працювало набагато більше бригад. Зараз немало бригад працює поодинці, там, де є один медик і один водій. Необхідно було б або два фельдшера, або фельдшер-лікар-водій. Тому кадровий дефіцит відчувається.
причиною є не дуже висока заробітна платня. Яка, до речі, по нараді заробітна платня у працівників екстреної медичної допомоги? Середня заробітна платня вже, як то кажуть, на руки, да, російською мовою, 23 у лікаря, 14 з копійками у фельдшера. Люди, які працюють, фахівці, які працюють на там, де є бойові дії, або активні, або ймовірні, згідно постанови Кабінету міністрів, там на пару-тройку тисяч більше на руки отримують. Тобто, невелика заробітна платня. Ми це питання ставимо перед НСЗУ ще до повномасштабного вторгнення. І міністр в цьому році в цю ситуацію втрутився і обіцяє з наступного року певні зміни. І є трошки ще негативним фактором щодо нашого кадрового дефіциту, те, що люди, незважаючи на те, що підлягають бронюванню, але все одно знаходяться під загрозою мобілізації, і не всі психологічно це витримують, вибачте. Наступне запитання, якщо говорити от про надання екстреної медичної допомоги цивільному населенню, на які виклики зараз бригади виїжджають, на які не виїжджають, і як, власне, людині зрозуміти, екстрена у неї ситуація, чи така, наприклад, яка може вирішитися зверненням до сімейного лікаря? Коротенько, будь ласка, якщо можна. Завжди виклики ділилися на критичні, екстрені, не екстрені. Сьогодні, згідно постанови Кабінету міністрів, з повномасштабним вторгненням бригади повинні виїжджати тільки на критичні та екстрені виклики. Критичні – це втрата свідомості, масивна кровотеча, відсутність дихання. Тут все дуже просто. Екстрені виклики – це не така масивна, а просто кровотеча, розлад свідомості, затруднене дихання. Ці стани можуть бути викликані будь-якими причинами, але вони проводять до того, до чого я сказав. На ці виклики ми зобов'язані виїхати, термін на це 10 та 20 хвилин. Я не розумію там нікопольських скаржників, скажімо, які скаржаться, що ми не виїхали за 10 хвилин. Ми розуміємо причини, чому ми не можемо вкластися в ці немедичні, на жаль, складові нашого недоїзду. Всі інші виклики, в принципі, сьогодні не мають права люди викликати екстрену медичну допомогу, але служба і диспетчери, на що і ми розуміємо, що ми виконуємо, крім медичного, і ще й таке соціальне навантаження. Ну, хто ще буде виїжджати вночі до тієї бабці навіть з неускладненим гіпертонічним кризом? Хто вийде до малечі з температурою 30-38, тим більше в сільській місцевості? Тому ми їх виконуємо, але з затримкою і отримуємо цілу купу скарг. Ми просто служба екстренки, чемпіон взагалі по скаргам на урядову гарячу лінію, оскільки нас найбільше, працюємо цілодобово, на кого ще скаржитись. Людина може не зателефонувати до сімейного лікаря, оскільки не бере слухавку, скажімо. А ми все це виконуємо. У нас назбиралося декілька запитань від глядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання – це вже про те, що ми трішки говорили. Чи приїде швидка допомога на виклик, пов'язаний з високою температурою маленької дитини? Які випадки відносять до критичних? Про критичні виклики, дякую, я вже відповів вам. А температура 38, вона сама по собі нічого не означає. Це є симптом, може бути симптомом будь-якого захворювання. Якщо разом з температурою розлад чи втрата свідомості, якщо разом з температурою блювота крові, якщо разом з температурою судоми, то безумовно швидка приїде, бригада екстреної медичної допомоги приїде. А якщо температура може бути збита жарознижуючими препаратами, знижена, то це може потерпіти, а якщо це день, то просто звернутися до сімейного лікаря, безумовно, і все. І ще одне запитання маємо від глядача. Перейми у вагітної жінки. Чи завжди приїде швидка? У яких випадках викликати таксі, а у яких телефонувати 103? Перейми, коли ви бачите, що може бути народжена дитина вдома, вже розпочалися пологи, безумовно, викликаєте швидку. Але якщо це можна було предугадати, якщо ви знали, що будуть пологи, чому не покласти в пологовий будинок свою дружину, свого коханого чоловіка, чому наражатися на небезпеку? Я розумію, що ми приймемо пологи. Бригади найпрофесійніше відпрацьовують це в учбовому центрі постійно. У нас вже як пологовий будинок до 110 пологів на рік. Але якщо ви очікуєте і нічого такого страшного немає, то їдьте на таксі або дочекайтеся ранку. Дякую вам за цю відповідь. І ще одне питання встигаємо обговорити. Досить об'ємне – алкогольна або наркотична інтоксикація. Ви й досі виїжджаєте на такі виклики? А коли у людини зашкалює тиск, рекомендуєте звернутися до сімейного лікаря? Де справедливість? Немає в світі взагалі справедливості. Жарт, безумовно.
Сподівалися, що з повномасштабним вторгненням стане таких викликів стане менше. Люди будуть більш свідомі, люди будуть менше пиячити, люди будуть більше працювати на перемогу на нашу. А у нас на сьогодні 700-800 викликів на тиждень до людей, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. Третини з цієї кількості ми виставляємо діагноз алкогольна інтоксикація і змушені їх шпиталізувати, навантажувати лікувальні заклади, де лікуються бійці. Наркотичне сп'яніння десь 50-60 викликів на тиждень, відповідно там 7-8 на добу, тобто 100-110 викликів до людей в стані алкогольного сп'яніння і в стані наркотичної інтоксикації. Ми не знаємо стан цієї людини, воно може супроводжуватися втратою свідомості, там передозуванням наркотичних засобів, тому безумовно виїжджаємо. Безумовно виїжджаємо на ці виклики. І ще одне є питання, це те, про те, що запитують теж телеглядачі, 103-112. Куди краще телефонувати і чи можна зараз викликати швидку через месенджери? Розпочну з кінця цього запитання. У нас є певна кількість телефонів, де ви можете зателефонувати, якщо нічого не працює, працює тільки на вашій території телефони або 103 не працює. Є телефони територіальних наших диспетчерських, так звані диспетчери напрямку. На території 6 станцій вони знаходяться і туди можете телефонувати. Що краще 103 чи 112, телефонуйте будь-куди. З 8 травня наша диспетчерська приєднана до диспетчерської 112. І вже десь 130-140 дзвінків на добу нам передає саме диспетчер 112 на нашу диспетчерську. Тому тут немає ніякої різниці. Тобто немає телефони різниці... приєднані до месенджерів, наші всі телеграми, ватсапи, вайбери, все це є. Зрозуміло. І ще наостанок хотіла би запитати, ось про що ви вже сказали, що ваша команда повернулася нещодавно з всеукраїнських змагань. Так, у нас так. Є фото, зараз ми зможемо їх побачити. Розкажіть, скільки команд долучилося? І взагалі, які враження? До повномасштабного вторгнення ралі не були такими популярними. Були певна кількість областей, які їх пропускали. Зараз настільки люди скучили за цим. 5 років не було літніх медичних ралі, і 3 роки пройшло з тих зимових медичних ралі, які повинні були відбутися в перший день повномасштабного вторгнення. Тому всі області України, окремо Київський центр, окремо Український науково-практичний центр екстремальної допомоги медицини катастроф. 26 команд було, змагалися 2 дні, були суперважкі завдання, була достойна конкурентна боротьба. Наша бригада виступила дуже потужно і достойно, оскільки була представлена такими фаховими спеціалістами. Крім того, на змаганнях не брали участь, але були свідками цих змагань. Наші бригади, які брали участь у обласних змаганнях, вони туди поїхали набратися досвіду, тому у нас була така досить потужна делегація, яка повернулася просто в таких позитивних емоціях, що будуть рятувати надалі і готуватися до наступних ралі, які, сподіваємося, будуть у мирний час. Приємно чути про ваші професійні досягнення. На жаль, вичерпали ми ефірний час. Дуже дякую, що ви надали відповіді на всі запитання. І ще раз з професійним святом вас і вашу команду. Дякую. На все добре. Я нагадаю, гостем моєї студії сьогодні був Радій Шевченко. Це генеральний директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Дякую. Що нас дивилися. До зустрічі.